Залізничний вокзал міста Краматорськ зустрічав школярів Донецької та Луганської областей. 454 дитини відвідали Івано-Франківськ, де провели різдвяні свята. Можливість поринути в атмосферу справжньої української гостинності отримали завдяки народним депутатам України від блоку Петра Порошенка. Майже кожна дитина жила в окремій сім'ї. 36 сіл і міст Івано-Франківської області прийняли наших дітей, і за що їм дуже щиро подяки особисто губернатору Івано-Франківської області. Такий захід підтримали адміністрації Донецької, Луганської та Івано-Франківської областей. Зустрічав донбаських дітей губернатор Донецької області Олександр Кіхтенко. Донецька обладміністрація буде продовжувати рухатись в цьому напрямку. Я впевнений на 100%, що враження будуть дуже позитивні. І в цьому напрямку ми будемо надалі продовжувати, тому що Україна є неподільна країна, і ділити ми не дамо її нікому. Як жителі зустрічали вас? Дуже хорошо. Ми з ними подружилися. Які сімейні традиції найбільш ярко запам'ятались? Колядували. А ви на колядували? Звісно. Щедрі, щедрі очка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Підтримали ініціативу громадська спілка «Програма сприяння відродженню та інтеграції Сходу України – Донбас». Адміністрація «Укрзалізниці» організувала спеціальний прямий поїзд «Краматорськ – Івано-Франківськ». Це дало можливість без пересадок дістатися до кінцевого пункту. Про свої враження діти охоче розповіли і нам. Які там люди? Розкажи, як вони тебе приймали? Дуже хороші, добрі люди, взагалі замечательні. Дуже добре прийняли. От них от прямо віє от цим от теплом яким-то. І нам дуже подобалось, ми в восторгі просто. Ну, нас приймали не як якихось чужих, ну якби ми все життя жили в цьому селі. Там було багато цікавих страв, які ми ніколи не куштували і навіть не чули про них. В них дуже смачна кутя, не те, що в нас там рис, в них там і мак, і пшениця, і горіхи, все дуже смачно. Багато нових друзів, я навіть не сподівалася, що я заведу їх так багато. Всі жителі Західної України знали, що ми теж вміємо спілкуватись на українській мові, я також можу спілкуватись і на українській мові, і на русском язикі. З 3 по 10 січня малеча із зони АТО вивчала особливий гуцульський колорит у сім'ях Івано-Франківщини. Така поїздка надихнула і вчителів. Вони супроводжували дітей і самі отримали силу селену вражень. Дівчата тісто місили і пироги ліпили. Ну, дуже добре було. На конях катали їх, на санчатах. Батьки телефонують, кажуть, що не телефонуєте. Вони кажуть, не маємо часу, попали в сказку. Ми люди, ми всі українці, ми всі трішки різні, так, але ми однакові. Розумієте? І от вони говорили, вони нам співчували, вони нам бажали перемоги, вони нам бажали миру і говорили, хоч би у вас швидше скінчилося це все. Враження дітей від поїздки до Івано-Франківська закріпили солодкими подарунками. Про це потурбувалась громадська спілка «Програма сприяння відродженню та інтеграції Сходу України – Донбас». Задоволені, звісно, і батьки, які вважають, що саме такі заходи по-справжньому об'єднують Україну. Це хороша, нормальна акція. Тобто за цим, взагалі, правда, це дуже добре.